Напередодні нового навчального року у батьків чимало клопоту та витрат. Скільки зараз коштує зібрати дитину до школи? Про це в наступному матеріалі. До нового навчального року лишилися лічені дні. І ми з Юрієм йдемо по крамницях збирати його до школи. Вирішили все купити в одному місці – на Озерці, центральному ринку Дніпра. Юра йде до 6 класу. Попередній рюкзак він носив 3 роки. Пора придбати новий. Подивись, а як тобі цей рюкзак? Добре, мені подобається. Одягнеш? Так. Так, зручно? Так, зручно. Вибір рюкзаків для школярів дуже широкий. От такі моделі, от такі каркасні, на перші класи. Є от такі з 1 по 11. Покупателі приобретають, все довольно, все хорошо. Всі рюкзаки 395, каркасні 850. Ми зробили свій вибір на користь недорогого рюкзака вартістю 500 гривень. Тепер час його наповнити. Йдемо по канцтовари. Реалізатори жаліються. Попит порівняно з минулим роком впав. Спрос намного менше, звісно, з минулим роком, тому що в зв'язку з карантином, звісно, діти навчались вдома, і покупательська способність, звісно, впала по сравнению з минулим роком. З канцтоварів найбільш дорогим виявився пенал. Як тобі цей пенал? Мені подобається просторний. Подивись. Так. Цей пенал 120 гривень коштує. Так, будемо його брати. Ми придбали по 10 зошитів в лінійку та в клітинку, щоденник, дві ручки та два простих олівця, а також пенал. Все це обійшлось нам у 205 гривень. Останній пункт призначення – крамниця з одягом. Тут ми придбали сорочку за 400 гривень та брюки за 800. На сам кінець заплатили 1200 за спортивний костюм та 850 гривень за кросівки. Таким чином ми витратили на рюкзак 500 гривень, на канцтовари 205 гривень, на сорочку та брюки 1200 гривень, на спортивний костюм та кросівки 2050 гривень, усього 3955 гривень. Ми вклалися в 4000 гривень. При цьому придбали лише саме необхідне. Наприклад, піджак ми купувати не стали, тому що невідомо, буде карантин чи не буде, буде звичайне навчання чи знов дистанційне. Михайло Назаров, Юрій Назаров, Андрій Лисенко. Новини Д1.